На минулому тижні Верховний суд України прийняв закон про те, що невакциновані діти не мають права відвідувати дошкільні та шкільні навчальні заклади. Бо це є порушення 15 статті про захист населення від інфекційних захворювань. Тому директори школ та директори дитячих садочок мають повне право відмовити, в інакшому випадку вони просто порушують закон. Тут саме і ми беремо кожну ситуацію окремо. Якщо батьки просто негативно не вакцинують дитину, маючи там здорову дитину, але вони її не вакцинують, то таким відмовляють. Іншим діткам, які мають протипокази до вакцинації, в них є довідка про те, що дитина не може бути щеплена вакцинами або певними вакцинами, то такі дітки мають право відвідувати дитячий колектив, дитячий шкільний заклад за рахунок колективного імунітету.